Указом Президії Верховної Ради Союзу РСР Кримську область передано із складу Російської Федерації до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. 19 лютого 1954 року Крим передали з Росії до складу УРСР. Це історичний факт, навколо якого існує безліч міфів та легенд, придуманих російською пропагандою. Гайда розбиратися, хто і навіщо віддав нам Крим, а також де правда і де міфи, які нам намагаються нав'язати. Міф номер один. Крим був населений росіянами. Частково це правда, але треба розуміти контекст. Кримські татари перед війною складали більшість населення Криму. Війна та депортація кримських татар та інших народів знищили економіку півострова. Через післявоєнну розруху та брак робочої сили до Криму почали масово переселяти росіян. Щоправда, більшість із них не вміла господарювати в кримських степах та горах. Загальне схвалення викликав у робітників концерного заводу «Трудовий жовтень» великодушний, благородний акт братнього російського народу. Другий міф. Україна отримала багатий регіон та економічну підтримку. За 10 років Крим в 5 разів скоротив продаж зерна та вдвічі овочів. Німецькі та радянські війська під час боїв знищили майже половину кримського житла. 53-го року на весь Крим працювало 3 хлібні, 18 м'ясних та 8 молочних крамниць. Повністю зупинилась державна торгівля овочами. Отже, насправді, Крим став тягарем для і так зруйнованої України. В складальному цеху проходить випробування нового автомата для розфасовки і упаковки плавлених сирків. Третій міф. Це був подарунок. Після передачі Криму в Сімферополі та Севастополі проводили мітинги, виступали хори та лунали гучні заяви з трибун. Цю подію намагались прив'язати до 300-ліття так званого «воз'єднання Росії та України». Насправді про подарунки мова не йшла. Передачі виснаженого війною та комуністами Криму вимагали економічні причини. Ситуація ускладнювалась браком питної води, яку Крим став отримувати з материкової України. Совєтський Союз, приділи його уколі, а там ми так як пукнули їх, зразу, понімаєте, на 3 метри в землю, понімаєте, вогнали. Четвертий міф. Це був жест доброї волі Хрущова. Дехто вважає, що Хрущов подарував Крим Україні. Але на момент передачі Криму той лише місяць був керівником партії і не мав впливу для таких серйозних рішень. Хоч Хрущов і був ініціатором, але рішення про передачу Криму приймала Верховна Рада СРСР, а підписав його взагалі противник Хрущова Георгій Малінков. П'ятий міф. Разом з Кримом Україна отримала інші землі. Жодного обміну землями між Росією та Україною тоді не було. Більше того, Крим раніше вже був українським. З 18 до 28 року зі складу України забрали Білгородщину, частину Донбасу і Крим. Кримський півострів економічно та культурно завжди був значно ближчим до України. Це не змінили ні русифікація, ні репресії, ні геноцид кримських татар. Незважаючи на це, 2014 року Росія спробувала переписати історію, почавши тимчасову окупацію Криму. А ви не місні? Місні. Ви українці? Ми? Да. Ми росіяни. Але це вже тема для іншої історії та іншого відео. Якщо ви ще не бачили нашу розповідь про українську Кубань, саме час це зробити. Ми віримо, що такі відео допомагають нам краще розуміти своє минуле, а отже і сучасне. Якщо ви згодні з нами, поділіться цим відео з друзями та підтримайте нас через Patreon. Посилання є у описі.